«15 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». 2 лютого, 1436 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Ісмаїл Рамазанов залишиться у СІЗО до 21 лютого. Так вирішив підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Він відхилив апеляцію адвоката Рамазанова і залишив у силі визначений раніше запобіжний захід – арешт на 30 діб. Захист заявляє, що Рамазанова тримають у камері з іще 18 затриманими. Їм доводиться спати по черзі. Ісмаїлу Рамазанову досі не висунули звинувачень, тому сьогодні о 5 ранку його мали випустити з СІЗО незалежно від результатів апеляції. Під час суду він вкотре заявив про знущання над ним. Я ничего не виноват. Мой адрес были применены абсолютно неправомерные какие-то действия, избиения, прочее, отключение под стражей, нечеловеческих условиях. Безусловно, защита уже отдельно, так скажем, направила заявление в прокуратуру для принятия мер прокурорского реагирования на незаконность задержания, незаконность методов, которыми следствие, правоохранительные органы пытались доказать причастность моего подзащитного к совершенному преступлению. Ісмаїла Рамазанова минулого тижня Сімферопольський окупаційний районний суд запроторив до СІЗО на 30 діб. Окупанти звинуватили його у пропаганді екстремізму в інтернеті. Кримчанина затримано у власному будинку в селі Новий Мир, куди на світанку 23 січня удерлися російські силовики. У ході обшуку вони нібито знайшли набої і примусово вивезли Ісмаїла Рамазанова до слідчого комітету в Сімферополі. Пізніше Ісмаїл Рамазанов заявив, дорогою в автозаку силовики його побили, а потім у СІЗО 2 дні морили голодом, змушуючи себе обмовити. Повістка з минулого. Рената Параламова викликають на допит у райвідділок до Нижньогірська. Повістка прийшла на адресу тещі Параламова. Торік у вересні Рената викрали окупаційні силовики. Наступного дня його знайшли на Сімферопольському автовокзалі зі слідами побоїв. Друзі таємно вивезли його до Києва, де він розповів про тортури у СІЗО, побиття і катування електрошоком. Зараз він залишився на материковій частині України, однак російські силовики продовжують знущання. Після всього пережитого йому й досі надсилають повістки за всіма відомими їм адресами. Звинувачують його у пропаганді екстремізму. Заявления, поданные адвокатами и родителями Рената Параламова, то, что к нему были применены пытки, да, по этим заявлениям еще никакой реакции со стороны сегодняшних правоохранительных органов, то там карательных органов, никаких действий не было предпринято. Да, то есть люди, которые его пытались, до сих пор находятся на свободе. А второе, это то, что они однобоко и извращенно понимают, да, свои обязательства, обязанности, и пытаются еще Рената притянуть по административному делу. Засудженого в Росії кримчанина Ферата Сайфулаєва можуть залишити у камері порушників тюремного режиму. Так думають правозахисники. Фігурант сфабрикованої справи про так званий тероризм Сайфулаєв відбуває покарання у Кіровській колонії. Туди його на 5 років у вересні 2016-го запроторив російський суд у Ростові-на-Дону. Торік адміністрація колонії покарала Ферата Сайфулаєва штрафним ізолятором через знайдену в нього сім-карту. Спочатку він відсидів там 4 місяці, однак щойно вони минули, наглядачам здалося, що Ферата Сайфулаєва не надто прибрано в камері, і кримчанина залишили у штрафному ізоляторі ще на 5 місяців. Термін нинішнього покарання добігає кінця 4 лютого, однак і адвокати, і правозахисники переконані, у колонії знову знайдуть причину тримати Ферата Сайфулаєва у спецкамері. Росія є загрозою у західній півкулі. Так вважає державний секретар Сполучених Штатів Америки Рекс Тіллерсон. І про це він заявив в університеті штата Техас перед своїм турне країнами Латинської Америки і Карибського басейну. Він нарікає, що Росія продовжує підтримувати недружні штатам країни, у тому числі й військовими поставками. Росія збільшує свою присутність в регіоні, і це не може не турбувати. Ми маємо бути готовими протистояти заморським країнам, які не згодні із основоположними цінностями, які ми розділяємо у цьому регіоні.
Антиросійські санкції будуть діяти, доки Крим не повернеться в Україну. Таке заявила виконувачка обов'язків представника Сполучених Штатів при ОБСЄ Мішель Сайдерс. У своєму виступі вона згадала про факти переслідувань та дискримінації на півострові. Нагадала про те, що США наполягають на звільненні політичних в'язнів на півострові. Зокрема, назвала прізвища Сенцова, Кольченка та фігуранта Ялтинської справи про тероризм Емір Усіна Куку. Ми добиваємося безпеки для усіх українців, незалежно від мови, релігії чи етнічної приналежності. Ми не визнаємо і не визнаємо окупацію та анексію Росією Криму. Кримські санкції щодо Росії залишаться у силі до тих пір, допоки Росія не поверне повний контроль над півостровом Україні. З полону у Лівії звільнили 4 українців. У неволі вони були 6 років. В МЗС кажуть, чоловіки вже на батьківщині. Аби звільнити їх з полону, застосовували не лише дипломатичний фронт, а й службу зовнішньої розвідки. Ці 4 українців працювали у Лівії у нафтовій галузі. Їх затримали у серпні 2011-го. Влада Лівії звинуватила їх у пособництві силам скинутого лівійського лідера Муаммара Каддафі. Загалом силовики затримали тоді 22 українців. На звільнення лівійських бранців відреагував президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук. Радий поверненню на рідну землю 4 наших громадян після багатьох років полону в Лівії. Вдячний дипломатам і зовнішній розвідці за ще 4 врятованих українців. Нині ж МЗС України закликає українців утриматися від поїздок у Лівію через складну безпекову ситуацію, а ті, хто нині там, залишити цю країну. Скандал навколо судді. Активісти і представники громадської ради доброчесності прийшли з пікетом під адміністрацію президента. Петра Порошенка закликали не призначати Валентину Сімоненко суддею Верховного суду України. Сімоненко звинувачують у сплаті податків окупантам і наявності спільного з колишнім чоловіком бізнесу в Криму. Сама Валентина Сімоненко звинувачення спростовує. Раніше дорадчий орган громадська рада доброчесності дала негативний висновок по її кандидатурі судді Верховного суду. Проблема в тому, що пані Сімоненко співпрацює з окупаційною владою Криму. Вона в 2015 році отримала індивідуальний податковий номер платника податків Російської Федерації. 2. Вона не задекларувала свої статки, що навіть не змогла заперечити корпоративні права свого чоловіка в декларації. Її чоловік працює, продовжує мати бізнес в Криму, її сестра працює в окупаційній владі Криму. Ці звинувачення, що я сплачувала податки, які на сьогодні наголошуються, що я співпрацюю з окупаційною владою, нікого не відповідають дійсності. У мережі з'явилося відео, як російські Су-25 обстрілюють сирійські повстанці. Інцидент стався напередодні у східній частині сирійської провінції Ідліб. На кадрах видно, як російський винищувач ледь ухиляється від зенітного вогню повстанців з Джейш Аль-Насер. Російські Су-25 використовують у Сирії для підтримання у ближньому бої. Турецькі війська ліквідували у Сирії понад 800 терористів. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил Туреччини. Спецоперація «Оливкова гілка» в Афріні тривала 12 днів. За цей час війська здійснили удари по 108 об'єктах бойовиків. Турецька влада зазначає, гори Афріна – це природні укриття для терористів, що дає їм можливість безперешкодно обстрілювати турецьке місто Кіліс. Операція «Оливкова гілка» розпочалася 20 січня. Бойові дії ведуть проти формувань курдів, сил народної самооборони та партії «Демократичний Союз». Мрія Захара Ліскового збулася. Це той самий 7-річний ерудит, якого обурила помилка в енциклопедії. У британському виданні українському літаку Ан-255 «Мрія» приписали російське виробництво. Сам хлопчина українець, але з батьками живе у США. Він записав ролик, в якому попросив видавців та редакторів енциклопедії «1000 і плюс» наукових фактів виправити помилку, аби не вводити в оману сотні тисяч своїх читачів. І от Захар отримав приємні новини від видавців і розповів про це у своєму новому відеоролику. Друзі, зараз ранок і він почався чудовий. Я дуже пишаюсь вами усіма. Ваша неймовірна підтримка допомогла. Ми сьогодні отримали лист від видавництва Майл Скелі, і вони там написали, що помилка буде виправлена. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заван кримсько-татарською» менш ніж за годину. Далі на АТР Аліна Блохіна із програмою «Богунь». Залишайтеся з нами.